Бажаю здоров'я, молодший сержант я, старшій позиції, позивний Харциз. Ми знаходимося на Лиманському напрямку. Дуже сильно криє ворожа арта і мінометка. Засипало позицію, практично всю позицію засипало. Деякі люди залишились просто закупорені в бліндажах і не змогли навіть вийти і прийняти бій. От. І на той фланг, де були якраз засипані люди, вони не змогли втримати. І ворог просто зайшов на той фланг і почав вести вже в окопі бій. Хлопцям було дуже тяжко, дуже багато у нас було поранених. Є 200, але всі молодці, пішли на штурм, ніхто задню не дав. Було складно, було навіть дуже тяжко підійти до того шокопу, бо ворог не давав мінометом нічого зробити, арта накривала кожні 2 секунди, кожну секунду щось зривалося. У нас навіть не всі дійшли до того окопу. Було складно, чесно. Буквально 2 години назад я би з вами навіть не зміг розмовляти. Завдання виконали. Всіх позицію відбили, ворог поніс набагато більші втрати. Є в них копачі, вибігає 6 людей в спортивних костюмах, без зброї, просто з лопатами. І починають, добігають десь на 100 метрів до нашої позиції і починають копати. З цими людьми не рахуються, потім по 6 людей так вибігає, там, по скільки може. От. Ми їм не даємо, звісно, це робити. От. А потім, я так розумію, це не професійні військові, бо професійні себе берегли. Далі була в них тактика, що виходило по 30 людей купою, скупчення. Теж з цим проблем ніколи не було, просто ворог не рахується своїми втратами. А на даний момент вже заходить до нас спецназ. Головне не боятися. Боятись треба, але головне бороти свій страх. І все. До нашого підрозділу в мене взагалі претензій ніяких немає, кожен молодець. Вогневі підтримці я годен цілувати ноги, вона рятує нам життя. Медичному евакуації теж годен цілувати ноги. От. Кожен боєць у нас герой. За 2 місяці ми згуртувались і, якщо чесно, я ліпших підрозділів не бачив.